Чеченскую кровь обменяли на российскую нефть. Это было сделано в колыбели демократии в западном мире, которые сказали и зачислили нас в разряд террористов и экстремистов, как в свое время зачислили в разряд фашистов и нацистов Степана Бандеру и его соратников. Також приведе до кінця нинішню Російську імперію. Воля народам, воля людині, слава Україні, слава нації, смерть Російської імперії. Щиро дякую вам всім. Пане Олеже, чому саме в Мюнхені відбувається ця важлива конференція, ювілейна конференція АБН? Після закінчення Другої світової війни провід Організації українських націоналістів зробив свою основну ставку саме в Мюнхені. В Мюнхені фактично ми керували всім світовим антикомуністичним рухом українців. Пізніше, в 1946 році, саме в Мюнхені відбулася конференція АБН, яка створила найпотужнішу антисовєтську міжнародну організацію, яка працювала для розвалу Радянського Союзу. В 1991 році Радянський Союз, Совєтська імперія зла, розпалася, і місія АБН, здавалось, була сповнена, виконана. Але ми знаємо вже з погляду 2026 року, що насправді це було часткове виконання місії і часткове виконання завдання, адже з розпадом Совєтської імперії зла, більшовицької імперія повністю не зникла. Вона продовжувала і особливо зараз активно продовжує свою імперську політику. І для боротьби проти імперської політики уже Путінської імперії зла було відновлено роботу антиімперського блоку народів як послідовника, як спадкоємця боротьби і історії антибольшевицького блоку народів. Сьогодні наша організація з честю згадує своїх славних попередників Ярослава Стецька, Степана Бандеру, багатьох інших чільних діячів антибольшевицького блоку народів, які представляли різні поневолені народи – українців, грузинів, хорватів, угорців, ну і, звичайно, народи, які зараз проживають ще наразі під поневоленням Московії, це і чеченців, і татар, і башкортів, і багатьох інших. І сьогодні антиімперський блок народів також об'єднує у своїх лавах представників різних національно-визвольних рухів, цих тимчасово поневолених, а насправді волелюбних і вільних народів. Хочу сказати, що з поваги до всіх тут присутніх наш конгрес, як і всі інші попередні конгреси АБН, чи то антибольшевицького блоку народів, чи антиімперського блоку народів, буде паралельно використовувати різні мови. Сьогодні буде звучати і українська мова, і англійська мова, і дойч, и даже трофейный язык, потому чтобы большинство здесь присутствующих тоже лучше понимали, о чем мы говорим. Мы будем стараться, если надо более детально помочь с переводом, у нас есть наши прекрасные помощницы, которые могут это сделать, но в таком небольшом помещении, я думаю, это будет уже только не обов'язково. Я знаю, що українську мову розуміють всі тут присутні, і тому я запрошую до слова президента антиімперського блоку народів, голову Організації українських націоналістів спецсягу Степана Бандери Олега Медуницю. Сподіваюсь, що наша сьогоднішня праця і наша діяльність в рамках АБН, а також в рамках проєкту, який ми глобально називаємо «Розвал Росії», буде дуже плідною і такою результативною, якою була у наших попередників, які тут у Мюнхені 80 років тому, після закінчення Другої світової війни, зібрались для того, щоб сказати своє тверде слово з приводу того, що Совєтський Союз не має права на існування. Сьогодні ми також стверджуємо, що Російська імперія
не має права на існування, що це придумана держава з придуманою історією, місія якою нести неволю, смерть і страждання всім цивілізованим народам світу. Ми представники тих народів, які переконалися вже в цьому. Сотні тисяч, як не мільйони наших представників віддали своє життя за волю наших народів. І ця боротьба, на жаль, продовжується. Зараз місія антиімперського блоку народів – це дати чіткий сигнал вільному світу, країнам розвинутої демократії, що ні в якому разі не можна вести політику мирного співіснування з сучасною Російською державою. Російська держава бачить демократію, права людей, як ті цінності, які треба поборювати. Вона прагне встановити автократичні режими в усіх країнах світу, щоб, побудувавши таким чином новий світовий порядок, далі вести пригноблення прав людей в різних країнах. В першу чергу національних прав, бо вони не визнають права малих націй і народів на свої держави. Українські націоналісти чітко колись сказали, що мета нашої діяльності – це створення української держави. Лише держава, державний механізм може захистити права нашого народу. І ми це побачили протягом нашої історії. Ми побачили, як тоді ще радянський комунізм створив голодомор, де загинули мільйони українців. Ще раніше царський імперіалізм заборонив українську мову, заборонив навіть друкувати підручники української мови. Ми це зараз бачимо, як сучасний російський путінський нацизм забороняє українцям мати свою державу. І наша боротьба має екзистенціальний характер, тобто вона постійна і до перемоги. Не буде ніколи нашою перемогою встановлення миру з Росією. Ми прекрасно розуміємо, що мир з Росією, якщо російська держава зберігається, це подальші війни з наступними поколіннями українців. Тому мусимо всі разом, об'єднавшись, далі продовжувати свою боротьбу за розпад Російської імперії. Тільки тоді, коли московський центр послабне, тільки тоді, коли Москва не матиме сили нав'язувати волю підкореним нею народами, тільки тоді наші народи отримають свободу. Наші попередники в антибільшовицькому блоці народів вели надзвичайно наполегливу і невтомну боротьбу з Радянським Союзом. Я завжди пригадую 1975 рік, коли в Хельсінкі відбулася велика конференція, де світові лідери домовились про новий світовий порядок, і на Заході, в цивілізованих країнах домінувала думка, що з комуністичною системою можна вести політику мирного співіснування. Вони це називали, що можна з Радянським Союзом вибудувати якісь домовленості, визнали всі кордони світових держав, говорили про невтручання в порядок різних країн. Але Радянський Совєтський Союз ніколи не припиняв своєї деструктивної діяльності. Мільйони і мільярди доларів, які були згенеровані в Совєтському Союзі від торгівлі багатствами, які належать насправді колонізованим Москвою народам, були спрямовані на підрив демократичного світу. На те, щоб різні союзники по волі між демократичними країнами між собою сперечались, щоб в цих країнах до влади приходили різні диктатори, як це ми бачили в Угорщині. І попри те, що були формально якісь угоди, все одно Москва вела свою деструктивну діяльність. І тоді лише українські націоналісти попереджали, і це чітко зафіксовано в працях президента АБН Ярослава Стецька, до могили якого ми сьогодні покладемо квіти, що не можна ніколи вірити Москві. Проти Москви треба діяти,
Москву треба знищити. Тому на цьому гаслі ми продовжимо свою роботу. Я від імені українського народу і Організації українських націоналістів щиро сподіваюся, і ми будемо цьому допомагати, щоб ваші нації, ваші народи були представлені державами, щоб ви мали свої держави. І дуже багато роботи ви в цьому ведете. Хотів би окремо відзначити велику роль чеченського народу, який своєю невтомною збройною боротьбою, в тому числі зараз в лавах Сил оборони України, наближає волю свого народу і наближає деокупацію своєї вільной чеченской земли. Ахмед, почему важно тебе, как премьер-министру Чеченской Республики Ичкерия, принять участие именно в этой конференции антибольшевистского, антиимперского блока народов здесь, в Мюнхене? Во-первых, что эта конференция проходит в Мюнхене, это очень символично. Вы знаете, что человек, который всю свою жизнь посвятил борьбе против советской системы, так же, как и Степан Бандера, Ярослав Стеско, также эту же войну и борьбу вел Абдрахман Автурханов. И вот он похоронен здесь. Ну, главное, что вот 80 лет эта организация продолжает системно противостоять Российской империи во всех ее ипостасях. И поэтому то, что сегодня юбилейное мероприятие, и они меня пригласили, я посчитал своим долгом, что я обязан быть здесь и поблагодарить их за то, что они остаются правопреемниками и продолжают борьбу. И еще один момент, который я хочу отметить здесь. Мы вот несколько дней назад отмечали 30-ю годовщину гибели Джохара Дудаева. И я, может быть, повторяюсь, но сам факт, что через 3 дня после его гибели во Львове именно вот эта структура, организация, они инициировали переименование улицы Лермонтова в улицу Джохара Дудаева. И спустя 30 лет, опять-таки с их поддержкой и руководством Львова, мы открыли памятную мемориальную доску там. И более того, они очень объемно работают, они находятся, эти филиалы, по всему миру, и они вовлекают, самое главное, как и их предшественники, люди, которые стояли у истока, они привлекают представителей других национальностей, которые добиваются свободы и независимости. И, конечно, они во многом сегодня, этот блок, антиимперский блок народа, они во многом способствуют организации и дают, как бы стимулируют других представителей народа для продолжения борьбы. Мне кажется, это очень важный факт, потому что свобода и независимость и чеченского государства, и Украины напрямую зависит от децентрализации России как империи. И только при активном участии представителей других народов, колонизированных народов в борьбе против этой империи возможно добиться окончательного результата. И поэтому любые мероприятия, конференции, посвященные для консолидации этих сил, которые будут продолжать борьбу, они очень важны. И наше участие, если в этом мы хоть как-то можем помочь этим людям, поспособствовать тому, чтобы это произошло, я думаю, что это тоже наш долг и наша обязанность. Также, конечно, Мюнхен, это мы в 2018 году здесь провели международную конференцию, посвященную к 110-й годовщине со дня рождения Абдрахмана Автурханова. И вообще Мюнхен для нас еще у истоков восстановления нашей государственности у нас были очень тесные контакты и Джохара Дудаева с Абдрахманом Автурхановым. И, в общем-то, Мюнхен для нас является каким-то своеобразным символом продолжения или борьбы с российским империализмом. Спасибо огромное. Хочу запросити до слова прем'єр-міністра Чеченської Республіки Ічкерія, шановного пана Ахмеда Затаєва. Будь ласка. Ассаламу алейкум, салам маршал, махквашка. Шановні пані і панове, вітаємо. Ladies and gentlemen, good morning. Before I start my speech, I would like to express my deep respect to organizers of this very important event.
and happy to have your invitation to be part of this event. Thank you very much. But I will speak my speech in English. Ladies and gentlemen, for decades, and with particular intensity since 2014, Russia propaganda has carried out a deliberate and systematic campaign to discredit the figures of the Ukraine liberation movement, namely Stepan Bandera and Yaroslav Stisko. The purpose of this campaign has never been historical truth. Its goal is the construction of myths, the myths of so-called fascist Ukraine, used to justify aggression. The names of the Bandera and Stisko have been stripped of the historical context and turned into skewed propaganda labels, Banderitized, designed to provoke fear, hatred, and division. But who were these men in reality? Stepan Bandera was a leader of the Organization of Ukraine Nationalists. Much of his early life was spent in Polish prison, which forged his reputation as a symbol of resilience and unbreakable will. In 1941, he became the leader of the Organization Ukraine Nationalists. Yaroslav Stisko was his close associate. On June 13, 1941, it was Stisko who proclaimed in Lvov the restoration of the Ukrainian state and headed his government in exile. After the war, he created and led the anti-Bolshevik bloc of nations, uniting peoples oppressed by the Soviet Union in the struggle for independence. Let us be clear about a crucial historical fact. Bandera and Stisko were not agents of Nazis. They were prisoners of the Nazis. During the Second World War, leaders of the Organization Ukraine Nationals fought not only for Ukraine's freedom, independence from Germany and Moscow, but also the freedom of all oppressed peoples, distributing materials in multiple languages and calling for liberation. Yet, distorts this reality using several methods. First of all, false accusation of fascism and Nazism. Ukrainian nationalism is deliberately equated with German national socialism, while inconvenient truths such as the Bandera imprisoned by the Nazis was ignored. Second, they use fabricated or manipulated documents. Bandera is falsely portrayed as a German agent without evidence to create a simplistic and false equation: Bandera equals Hitler. Third, the imposition of the collective guilt. The term Banderite is weaponized to label all Ukrainians as extremists or criminals. And finally, the context of the erased. The struggle for the independence from the Soviet Union is deliberately misrepresented as support of Hitler's ideology. These distortions are not accidental. They serve clear political objectives. They justify war by presenting it as denazification. They dehumanize the opponent, making violence against civilians easier to justify. And they attempt to destroy Ukraine identity itself, because Bandera symbolizes independence, and erase him is to attack the very idea of sovereignty. Leaders of liberation movement Stepan Bandera, Lev Rebert, Prince Nikolai Nekashidze were assassinated by Soviet security services, even during periods of distribute as reformists, such as the Khrushchev saw and Gorbachev's perestroika and Yeltsin's so-called democratical reformations. Repression continued. In 1986, an operation was carried out against Yaroslav Stisko, after which he soon died. This pattern is clear. First comes
discreditation, then illumination. The same methods were later used against other leaders. Zviad Gamsahurdia in Sakartvelo, Johar Dudayev in Chechnya. As Prince Nikon Kashidze once wrote in 1916, those who seek to destroy their opponents often do so labeling them as fascists, Nazis, or anti-Semites. How it's clear to us. Terrorists, separatists, extremists, this time we have the same labels. These labels are not arguments, they are tools of destruction. And as his words remind us, there is a difference between an opponent and the enemy. An opponent debates, an enemy seeks to erase. Ladies and gentlemen, these methods have not disappeared. They remain in use today. Just days ago, on April 21st, in Lvov, we marked the 13th anniversary of the assassination of Johar Dudayev, first Chechen president, the first president of Chechen Republic, Ichkeria. Our government stands as the legal successor of these institutions established by Aslan Maskhadov, who himself signed a peace treaty in 1997 and was later killed by Russians. All 5 presidents of the Chechen Republic Ichkeria were killed. This is not coincidence. It is a system. Today, the solidarity between Ukraine and Chechens is not accidental. It is rooted in shared history and shared struggle. The fight against imperial domination connects our past and defends our present. And firmly, I believe this. The future freedom of the Chechen people is directly tied to the occupation of the Russian-Ukraine war. And therefore, all of people who here and who fights against imperialism, Russians, should be together and stay with Ukrainian people. Я хочу еще раз, какие бы конференции ни проводились, всегда все заканчивается с Украиной и в Украине. Потому что сегодня на передовой против этой ненавистнической, человека-ненавистнической идеологии и политики стоит украинский народ, украинское государство. И я рад и очень счастлив, что я стал частью вот этой борьбы, которую ведет Украина против российского империализма. И сегодня вы, последователи Степана Бандеры, Ярослава Стеско, вы обязаны просто поддерживать людей, которые находятся в неволе, как делали ваши предшественники, как делал это Степан Бандера и Ярослав Стеско. И еще раз, то, что вы сегодня пригласили сюда людей разных национальностей, разных представителей, я глубоко вам благодарен за это, потому что это и есть продолжение той идеологии и той борьбы. Идеологии, направленной на освобождение народов, которые сегодня находятся в кабальных условиях. Еще раз, спасибо вам всем огромное за то, что вы делаете. Спасибо украинскому народу, который, несмотря на все тяготи, которые они испытывают, они продолжают борьбу. А чеченцы, как никто другой, знает, что такое Россия, что такая российская агрессия и что такие российские наемники, русисты, для которых нет ничего святого. Но я верю и уверен в том, что с помощью всего цивилизованного мира сегодня Украина отстоит не только свою независимость и свободу, но она отстоит и свободу других колонизированных народов. И мы все будем стремиться к этому. И у нас нет выбора, к большому сожалению. Мы бы войну закончили бы завтра, если бы агрессор отступил бы, и Россия была бы децентрализована, она перестала бы существовать как империя. Поэтому, когда нам навязывают мир любой ценой, это для нас неприемлемо. Мы один раз сделали этот шаг, мир любой ценой. В 1996 году мы подписали Хасавюртовское соглашение. В 1997 году Чеченская республика Ичкерия подписала договор о мире, где были оглашены основные полагающие принципы в будущем, как будут строиться взаимоотношения Чеченской республики и России. Но это был просто обман. Это была отложенная война со стороны России. Но мы были вынуждены принять этот мир, потому что мы были оставлены один на один с этим монстром. Мы были вынуждены принять этот мир, потому что весь мир
ополчился против нас, они заняли сторону России. Сегодня украинцы, как никто другой, понимают, что такое иметь поддержку со стороны. И мы наблюдаем это. И даже когда в какой-то момент обрывается или срывается поддержка, в каком состоянии мы находимся, переживаем. А мы с самого начала были оставлены не только один на один. Всецело все заняли позицию России в этой войне. И к большому сожалению, я это не забываю подчеркивать, Западная Украина и антиимперский блок народов с самого начала занимали нашу сторону в этом конфликте чеченцев. Потому что они знали историю, они не обманулись существующей политической конъюнктурой, которая была направлена на то, чтобы любой ценой остаться с Россией, любой ценой сохранить эту империю из-за того, что они располагают какими-то энергоресурсами. Чеченскую кровь обменяли на российскую нефть. Это было сделано в колыбели демократии в западном мире, которые сказали и зачислили нас в разряд террористов и экстремистов, как в свое время зачислили в разряд фашистов и нацистов Степана Бандеру и его соратников. Но мы выжили, мы выстояли. И сегодня, благодаря чеченским бойцам, которые находятся в Украине с 2014 года, с первого дня, мы вернули свой долг, а сегодня мы стали союзниками и соратниками с украинским народом. Еще раз спасибо огромное руководству этой организации, руководству украинского государства, украинскому народу. Glory to the Almighty, victory to Ukraine, freedom to the Caucasus. Иншаллах, мы победим. Олеже, чому російські пропагандисти кажуть, що погані новини для Російської імперії приходять з Мюнхену? Ну, можна сказати, що так історично склалося, бо ми знаємо багато історичних подій і після Другої світової війни, які саме з Мюнхена впливали на те, що згодом російська большевицька імперія розпалася, але тим більше, що в Мюнхені 80 років тому було створено антибольшевицький блок народів, який доклав максимум зусиль для того, щоб розпалася московська тюрма народів. Зараз ми зібрали тут такий ніби з одного боку ювілейний, але дуже робочий другий конгрес антиімперського блоку народів і хочемо передати московським кремлівським пропагандистам новини для вас у нас погані і дуже погані, тому що Московія розпадеться, і ми для цього консолідуємо національно-визвольні рухи поневолених народів. Ми думаємо над тим, щоб справді відкрити оцей другий фронт проти Московської імперії, який буде зовсім не такий, як ви можете собі уявити, а буде справді такий результативний, об'єднавши зусилля, всі волелюбні народи мають добитися того, що Московія розпадеться. Дякую, Олеже. Дякую. Дякую.